Когда первый взрыв прогремел, я выскочил на улицу посмотреть. И смотрю, в мою сторону летит ракета крылатая. И в мою сторону летит, и только так раз и клюнула вниз. И клюнула. Гриб большой, взрыв, ударная волна. Слышав, як осколки посипались. Так розповідає про влучання двох ракет очевидець Олексій, який в той час був неподалік від місця події. На момент прильотів жительки пошкодженого будинку Олександри не було вдома, каже жінка. Була за 10 кілометрів від міста. Була якраз на вулиці, почула вибух і одразу телефонувати, бо в 62-му будинку свекри живуть. Ну, вони сказали, що прилетіло, сидять в укритті, дочекалися кінця повітряної тривоги, поїхали дивитися, що з квартирами. Ну, в свекрів мінус вікно, в бабусі мінус вікно, нам пощастило, ми живемо в крайньому під'їзді і на 9-му поверсі в нас вікна цілі, кицьки в шафі, дітей, слава Богу, не було. Я відпочивав, а внучка була між стінами в коридорі, я вскочив і на неї, тут а другий, та й все. І стекла посипалися. Балкон з тої сторони від АТБ пішов, і вікно пішло. Бог дав здоров'я, позбирали потихеньку, прийшла допомога, позабивали, та й все. За словами голови Хмельницької ОВА Сергія Гамалія, влучання сьогодні відбулися у військовий об'єкт, що розташований в обласному центрі. Вибуховою хвилею було пошкоджено також комерційний об'єкт, що знаходився поруч, каже заступник регіонального директора магазину Микита Мокеєв. По торгівельному залу є деякі ушкодження по стелі, освітленню. В магазині знаходилось 16 працівників торгівельної мережі, всі неушкоджені, всі цілі, були терміново евакуйовані з магазину разом з покупцями, які знаходились в магазині. Надалі виїхав наряд поліції, всі ушкодження фіксуються. Одразу після закінчення тривоги в місті проводяться обстеження та ремонтні роботи, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Комунальний фронт 31 грудня працює на повну програму. У нас тут зараз 6 автовешок допомагають людям, щоб усунути пробоїни в квартирах. Тобто є плівка поліетиленова, і цією поліетиленовою плівкою закривають вікна як в квартири. Зараз наше місцвітло також обстежують опори, частково опор пошкоджено, місцвітла суттєво порвані їхні мережі. Ну, але то вже будуть ремонтувати завтра, безпосередньо 1 січня. Є пошкодження і дорожнього покриття, ну і, власне, більше 10 будинках, більше 100 зруйнованих вікон. За інформацією Сергія Гамалія, внаслідок обстрілу частина Хмельницького залишилася знеструмленою. Також є влучання в АЗС. Окрім того, пошкоджено 8 транспортних засобів та 13 навколишніх житлових будинків. Загалом внаслідок влучання було поранено 8 цивільних осіб. Наймолодші постраждалі – 19 років. Ще одна 22-річна дівчина у важкому стані. Про це Сергій Гамалій повідомив у своєму телеграм-каналі. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.